Знайомтеся, це Владислав Борисов. Йому 17 років. Захоплюється фотозйомками, володіє навичками фотошопу та вміє монтувати відео. Алкоголь хлопець не вживає, але як неповнолітні купують спиртне, знає. Зробити фотографію, замазати і показати фотографію в магазині, і ніхто нічого тобі не скаже. Ну, якщо там, звісно, вкопуватися не будуть, то перевіряти там досконально. Ми вирішили перевірити цю інформацію і провести експеримент. Владислав погодився взяти участь. Декілька хвилин у фоторедакторі і за паспортом у смартфоні хлопцю вже 18. Прямо в телефоні навіть нічого скачувати не треба, просто беремо якийсь інструмент замазки, замазуємо число, дату народження, беремо текстовий інструмент, пишемо номер, підставляємо сюди і зберігаємо. З відредагованим фото Влад прямує до магазину. Доброго дня, пакет треба? Паспорт. Те, що порушила закон, продавчиня Вікторія Величко розуміє, але пояснити свій вчинок не може. Як ви вважаєте, можна перевіряти документи за телефоном? Ні, не можна. А чому ви так зробили? Завжди посмотрела в паспорт. Людей було багато, і я не так вийшло. В Україні отримують ID-картку з 14 років. За відредаговану фотографію свого документа в телефоні підліток відповідальності не понесе. Проте каратимуть продавця. Він має вимагати у покупця оригінал паспорта та звертати увагу на дату народження. У випадках, коли продавець відпускає алкогольні напої неповнолітнім за пред'явою на мобільному телефоні фотографії, за це несе відповідальність продавець за частиною 2 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил торговлі алкоголем, слабоалкогольними напоями. Правоохоронці наголошують, з початку року в Маріуполі зафіксовано 40 випадків продажу спиртного неповнолітнім. Тетяна Писарєва, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».